Пригощайтеся. Мої хороші, мої солоденькі. Ви такі схожі на моїх діток. Але ж тут нікого нема. Мама ж казала, вона ненормальна, не можна до неї заходити. Боря, Ася, покажіться. Не соромтеся. Ці дітки вас не образять. Я ж казав, вони існують. Почекайте трохи, я вам зараз молочка принесу. Будь ласка, пішли додому, мені лячно. Та зачекай. Не бійтесь, вона хороша, ми теж були живі, як ви. Але вона нас забрала, і тепер ми живемо тут. Залишайтеся з нами. Мама! Ой, Натуся, не знаю, що із цього получиться. Ну, дуже хочеться, щоб все получилось хорошо, понімаєш? Так що ти там, котик, за нас кулачки подержи, пожалуйста. Натуся, тривога номер один, потім. Доброго ранку. Доброго ранку, Віолеточка, наших ще нікого немає. Я принесла гороскопи. Залишаю їх у Андрія на столі. Угу. І дуже сподіваюся, що команда цього разу їх все ж таки отримає. Та, звісно, отримає, вони ж уже на столі лежать. І щодо вашого гороскопу, Віро Іванівно. Зірки віщують, що наступного місяця вам не варто починати жодних нових справ. Це буде період спокою і роздумів, і будь-яка метушня може призвести до неприємних переживань і навіть болю. Спасибо вам на добром слові, Віолетта. Но, знаєте, я зі своїми зірками постараюсь договоритися сама. Домовитись? Із зірками? Боюся, що це просто неможливо. А доброго дня? Доброго дня. Тимурчик, Тимурчик, ну хіба ж так можна? Зранку побігли, навіть не поснідали. Ви... Вірочка Іванівна, вибачте, але я мав дуже важливу справу. По нашому ділу, да? Ну як? Ну кажіть що-небудь, що там сказали? Да? Хорошо, ні, плохо. І так, і ні. Ну як це так? О. Всім доброго ранку. Доброго. Доброго. Я дуже прошу всіх зосередитися, відкласти все особисто. У нас дуже важлива справа. Можуть постраждати діти. Добре. Отже, до нас звернулась Тетяна Матвієнко, мати-одиначка. Її діти, 7-річна Лена та 10-річний Іван, вже понад місяць спілкуються з, так би мовити, друзями з потойбіччя. Трохи запізно для вигаданих друзів, але це може свідчити, що дітям бракує уваги. Ні, справа не в тому. Ці потойбічні друзі намагаються навчити дітей робити те, що вміють самі. Стрибати по дахах, битися, робити різні небезпечні речі. І для цього вони вселяються в них. Мама Лени Івані теж бачила цих потойбічних створінь. Так інтересно, откуда вони появилися? Як стверджують Лена та Ваня, ці потойбічні друзі жили у будинку бабусі у селі. Коли цю бабусю поклали до лікарні, вони перебралися до них. Ну, так, можливо, це справжні діти? Безпритульні, наприклад? Не схоже. Вони з'являються ані звідки. Буквально матеріалізуються з повітря. І так само зникають. Лена і Ваня у справжній небезпеці. Потойбічна подружка Лени пообіцяла навчити дівчинку літати. Ого! Одного разу дівчинка вже ледь не загинула. Більше того, цих потойбічних дітей починають бачити і слухатися й інші діти з денного табору, куди ходять Лена і Ваня. Їхні батьки теж починають бити тривогу. А якщо це просто гра? Ми в дитинстві, наприклад, вигадували собі постійно якісь надможливості,
літали там з інопланетянами на прогулянки. Добре, що ти це ще пам'ятаєш. Отже, ти поспілкуєшся з дітьми, вони до вечора в таборі. Тимур, а ви поїдете до Тетяни. Так. Так, добре. Тимурчик, ми ж з вами не договорили. Вірочка Іванівна, поговоримо, коли я повернуся. Мого помічника Тетяна зустріла разом зі своїм співмешканцем Артемом. Тимур був здивований, адже жінка нічого не говорила про нового чоловіка. Ми не одружені, тільки збираємось. Дуже прикро, що Таня не вказала про мене в анкеті. Для мене і Оленка, і Васик також рідні. Я люблю їх як своїх. Вибач. Вибачте. Давайте до справи, до дітей. Коли, як і з чого все почалося? З переїзду. Таня отримала у спадок від далекої рідні будиночок у передмісті, ну, типу дачі. Ми так зраділи. У Тані робота дистанційна, і вона багато працює вдома. Немає часу дивитись за дітьми. Але ж літо, вдома їх не втримаєш. На вулицю самих в місті пускати страшно, а в селі якось завжди спокійніше. Артем і Тетяна розповіли, що будинок виявився досить доглянутим, незважаючи на те, що у ньому тривалий час ніхто не жив. Незабаром пара переїхала туди із дітьми. А як їм сподобалось у селі? Гуляти можна цілий день, озеро. Але хтось розповів їм, що в селі є така собі баба Ганя, і в неї є невидимі діти. І іноді цих дітей можна побачити. Це якась місцева легенда? Так. Але наші діти бачили їх. Тим часом Денис саме розмовляв із дітьми Тетяни. Оленка та Ваня легко пішли на контакт і радо розповіли моєму помічнику про своїх нових друзів. Брат із сестрою зізналися. Дивні дітки хочуть вселитися у них, аби передати свою силу та надзвичайні вміння, які мали за життя. Навіть сусідка, тітка Майя, казала, що ці діти існують, але мало хто може їх побачити, бо Ганя нікого не пускає в будинок. А чому? Не знаю. Місцеві кажуть, Ганя боїться, що хтось може забрати її дітей. Невидимих? Вони не завжди невидимі, вони... Що? Що вони? Вони раніше були нормальні, як і ми. І вони існують. У тому, що потайбічні дітки бабусі Гані таки існують, Оленка і Ваня переконалися самі. Одного разу з цікавості брат із сестрою пробралися до будинку бабці Гані. Жінка побачила їх, але замість того, щоб насварити, пригостила дітей смачним печивом та молоком. Вона ніби чекала на Оленку і Ваню. Бабуся показала їм своїх невидимих діток. Але Оленці стало настільки страшно, що вона втекла. За нею з будинку вибіг і Ваня. Я казав, там нічого страшного, але Лена такий галас діняла. Жесть. За словами Тетяни, того дня її донька прибігла додому вкрай налякана. Жінці ледь вдалося дізнатися, що насправді сталося. Обоє ніби води в рота понабирали. Я вже подумала, чи не нашкодили кому. А що, таке вже траплялося? В тому-то і справа, що ні. У них ніколи не було від нас секретів. Прошу вибачення, у мене термінові справи. Якщо що, на зв'язку. Все добре. О, до побачення. Отже, діти зізналися, де були і що робили? Нарешті Оленка почала говорити. Якраз з роботи приїхав Артем, я йому все розповіла. Він сказав, треба викликати поліцію. Одразу поліцію? Ну, а чому ні? Можна ж було спочатку звернутися до сільського голови, до служби захисту дітей. А ми не одразу викликали. Поговорили з головою, він сказав, бабуся трохи не при собі, але шкоди завдати не може. Це взагалі нормально? Божевільна людина серед людей. Мало на що ще здатна ця бабуся. Може вона дійсно когось тримає в хаті, чиїхось дітей.
Тетяна зізналася, поліцію вона викликала наступного дня. Правоохоронці не знайшли у будинку Гані жодних дітей. Але сама бабця почала чинити опір, у неї сталася справжня істерика. Поліцейські були змушені викликати спеціалізовану психіатричну бригаду. Дітки мої! Немає там ніяких діток! Та хіба ж ви не бачите? Не чуєте? Кричать вони! Ой, плачу! Коли медики нарешті вивели і забрали бабусю Ганю, у вікні Тетяна побачила двох діточок. Вибачте, будь ласка, а де рідний батько ваших дітей? Ми розійшлись, коли Оленка тільки народилась. Вані було 3 роки. Пішов до іншої, і з тих пір я його більше не бачила. Розумію. Дозвольте. Чудові малюнки. А це Ваня малює. Він з 5 років займається в студії. Майстер каже, він дуже талановитий. Хоча останнім часом він майже не малює. Чому? Вони, ці потойбічні діти, змінюють моїх дітей. Спочатку мої діти почали довго гуляти вдвох поза двором. Розмовляли пошепки, з'явилися якісь секрети від мене. А потім мої діти почали робити те, чого ніколи в житті не робили. У Оленки завжди був шалений страх висоти, змалечку. Я навіть не могла годувати її на високому стільці. Вона ногами на табуретку боялася стати. А тут... Тетяна розповіла, що якось вночі її Оленка вилізла по драбині на дах і почала там щодуху стрибати. Дівчинка голосно говорила і сміялася зі своєю потойбічною подругою Асею. Оленка сказала потім, що ця Ася, її невидима подружка, нібито віддає їй свою силу і сміливість. І коли вона поряд, Оленка може будь-що. Це жах, вона ледь не вбилася тоді. Ваня, його невидимий друг Борис, нібито володіє бойовими мистецтвами. І мій син почав битися з усіма. За словами Тетяни, наступного ж дня після пригоди з Оленкою, вона побачила, як Ваня, який завжди уникав будь-яких конфліктів, лупцює вищого на голову хлопця. Коли Тетяна підбігла до сина, він безпорадно озирався навкруги і повторював лише одне ім'я. Він був тут, де Боря? Був тут, де він? А вже за мить Тетяна і сама побачила напівпрозорого хлопчика, який швидко розтанув у повітрі. Тим часом Ваня та Оленка намагалися пояснити Денису, що з ними відбувається. Це вони дають нам сили. Наші друзі, ми подружилися, коли забрали їхню бабусю. А як ви подружилися? Ви знову прийшли до будинку? Вони на нас чекали. Вони сказали, що Ганя не просто так нам їх показала, що ми найкращі і ми друзі. А друзів кидати не можна. Діти розповіли, що знайшли Асю і Бориса на задньому дворі бабці Гані. Брат із сестрою принесли своїм новим друзям поїсти. Привіт, ми принесли вам їжу. Круто, але ми її не їмо. А як це не їсти? Бо ми не зовсім справжні. Загадкові діти розповіли, що вони вже давно померли, але залишилися на землі, бо їх надто сильно любить і не відпускає бабуся Ганя. Ася та Борис зізналися, що вміють передавати живим ті вміння, якими колись самі володіли. Я вмію літати. Ого! А я битися! Я можу передати тобі свою силу. І ми кожен день були разом. Вони вчили нас тому, що самі вміли. Ася вчила Лену крутитися на турніку і не боятися висоти. А Боря вчив мене битися. А в один день мама вирішила, що ми повинні повернутися у місто. Ну і ми запросили їх з собою.
За словами Вані та Оленки, того ранку, коли вони поверталися з міста, їхні невидимі друзі сиділи з ними у машині. Слухайся ти! Це не я! Я не тобі! Ео, відчувати місце! Ео! Це ти штовхайся! Так, а ну пристібнутися ззаду всім. Але тут тільки три паски. А вам скільки треба? Що це? Останнім часом Ваня малює тільки їх. Ось це Ася, їй 7, як і Оленці. А це Борис, йому 11. А в які саме моменти Івасик та Оленка бачать цих дітей? Що відбувається перед тим, як ваші діти побачать своїх друзів? Я намагалася проаналізувати, але ніякої послідовності тут немає. І в цьому найбільший жах, ви розумієте? Тетяна Матвієнко стверджує, в її сина та дочку вселяються потойбічні діти. Хлопчик і дівчинка вже понад місяць спілкуються з невидимими друзями з будинку бабці Гані. Потойбічні діти ніби вселяються в Оленку з Ванею, аби передати їм свої надзвичайні вміння. У результаті брати з сестрою роблять досить ризиковані речі. Оленка, яка боїться висоти, вже мало не впала з даху. А Ваня, який завжди уникав конфліктів, зі всіма б'ється. Напівпрозорих дітей на власні очі бачила і Тетяна. То що насправді відбувається? І як врятувати Оленку та Ваню від їхніх мертвих друзів? Ось, перед шкільним табором діти проходили медкомісію, і ми пройшли і психолога теж. З ними все гаразд. Нам сказали, що в селі, опинившись без звичних гаджетів, діти цілком могли вигадати гру в уявних друзів. Але уявні друзі не примушують дітей ризикувати життям. Жінка розповіла, що якось вночі їй наснилося, ніби Оленка гукає її. Тетяна поспішила до дитячої кімнати. Я не боюсь, я буду літати. Давай, рахуй. Раз! Дівчинка збиралася спробувати злетіти. І нею керував невідомий голос, який вів відлік до стрибка. 7, 8, 9, 10, давай! Що ти робиш? Що ти робиш? Я зайшла вчасно, але я не можу постійно бути поруч. Зараз на літо вони в денному таборі при школі, але і там вже почалися проблеми. Про негаразди, які почалися у денному таборі, Денису розповіла вихователька Богдана. Особисто я вважаю, що це гра. В мене група 7 дітей. І майже кожен з них вважає себе супергероєм. Цікаво, а вони вважають чи бувають ними? Не зрозуміла. Ну, дивіться, Ваня іноді може показувати вправи з айкідо, карате, іноді ні. Лєна часом боїться висоти, часом ні. А інші? Я ще не бачила, щоб хтось з дітей міг дійсно зробити щось надзвичайне. Але вони роблять спроби. Кирил, наприклад, потягнув ногу, впав, вважає себе кататахідцем. А Лілія залізла ось на це дерево. Бо свої сили вони покидають тільки нам, бо ми їхні друзі, а їхню дружбу треба заслужити. Так, мені потрібно взяти проби крові у всіх дітей. Я попрошу взяти проби крові у нашої медсестри, вона якраз зараз у школі. Отже, діти з потойбіччя, за якими доглядала дивна бабця Ганя, роблять з живих дітей супергероїв. Мертві діти нібито вселяються в Оленку та Івана, щоб передати їм свою силу та надзвичайні вміння. Що це? І як таке можливо? Може, це просто вигадка і звичайна дитяча гра?
Але як тоді пояснити, що нових друзів Оленки та Вані бачила і їхня мама Тетяна? Галюцинації? Тоді через що? Яким чином у дітей з'являються нові вміння? Гіпноз? Наркотики? Тимур відкинув ці версії. Він провів тести з Оленкою та Ванею. Діти мають незначні психологічні відхилення через те, що їх покинув біологічний батько, але це не може впливати на їхнє сприйняття реальності. Брат з сестрою бачать потойбічних дітей однаково, з одними й тими ж прикметами. Далі. Кому може бути вигідним усе це? Нареченому Тетяни Артем і справді може хотіти позбутися чужих дітей. Але як він усе це влаштовує? Рідний батько Оленки та Вані. Хто він? Де зараз мешкає? Потрібно розшукати чоловіка. Бабця Ганя. Хто ця жінка? Хто жив у її будинку? Можливо, Ася та Борис не примари, а цілком реальні діти. Тоді чому вони напівпрозорі? Ось дивись. Так, токсинів немає, отруйних речовин теж немає. Дітей оглянув тренер з легкої атлетики. Вони розвинені дуже посередньо. Тих вправ, про які розповідала Тетяна, вони виконати не можуть фізично. Але ж виконують. Так, Ліна не змогла навіть влізти на турнік. В дитини почалася паніка, а у Вані починається задишка після двох присідань. Я взяв проби всього, що вживають в родині і побутової хімії. Чисто. Ну тоді я нічого не розумію. Можливо, це гіпноз, але хто це робить? Ще немає результатів аналізу крові. Якщо діти вживають щось поза домом, кров це покаже. Кров чиста. Немає нічого підозрілого. Є ще дещо. Малюнки, які ви взяли з квартири. Портрети невидимих дітей. Я завантажив їх до програми розпізнавання обличчя, ось що вийшло. О, Господи! Настя і Борис Лугові. Померли у хоспісі. У обох була однакова вада серця. Обоє були спортсменами. Настя займалася гімнастикою, а Борис – східними бойовими мистецтвами. А якщо Оленка та Івасик бачили цих діточок в інтернеті? Борис та Настя померли 5 років тому. Я знайшов це у закритому архіві. Треба було робити додатковий запит. Так, ну що ж, будемо розбиратися. Треба їхати у село, дізнаватися, що це за Ганя. Оглядати її будинок і поговорити з місцевими. Денис, поїдеш ти, Тимур, а ви поїдете у хоспіс. Треба дізнатися усе про батьків Бориса та Насті. Поїхали. А, Віра Іванівна. Потім. Да. Потім. Тимурчик. Я оце тільки що не поняла. Ви що, хочете стати давцом? Не доживши до нашої свадьби? Вибачте. Я вже звелась з самого утра. Ви з кимось зустрічалися по поводу нашої дівчинки? Так. І що, нам відказали? Звісно, ні. Я хотів зробити це урочисто ввечері, але... Ось, будь ласка, це офіційний дозвіл на удочеріння. Хорошо, так. Але якщо ми хочемо вдочерити саме Сонечку. Звісно, Сонечку. Нам треба знайти її маму, яка не писала офіційної відмови і не позбавлена батьківських прав. А де ж ми її шукати будемо? А я вже зв'язався з Руденьким. Він пошукає по своїх каналах і, думаю, швидко знайде. Телефонували робочі. Вони дітку вже закінчують. Хочуть, щоб ми приїхали, подивилися. Я вас дуже люблю. Я теж. Побіг. Та-та-та-та-та. Дорогою до хоспісу Тимур отримав інформацію про місце проживання рідного батька Оленки та Вані.
Мій помічник навідався до чоловіка за його новою адресою. Але двері Тимуру ніхто не відчинив. Я бачила, ви дзвонили до Сережі Зайця. А він вам не відкриє. Чому? Бо в запої він. Давно він п'є? Та понад 2 роки вже. Не просихає. Жінка розповіла, що Сергій переїхав до їхнього будинку 2 роки тому. І майже одразу почав сильно пити. Чоловік робив це тихо. Не здіймав галасу, не приводив друзів, тож сусіди дуже лояльно ставилися до нього. А, так ось він, власною персоною. Тимур помітив, що колишній чоловік Тетяни мав досить дивний вигляд. І це не було пов'язане з тим, що Сергій випивав. Доброго дня. Мене звати Тимур, я з каналу «Україна». Ви кажете, п'є? Так. З 2 роки? Так, так. А за які кошти? Та не знаю. О, перепрошую. Слухаю. Добре. Дуже добре. Ми можемо сьогодні зустрітися? А вона сама підійде? Чудово. Дякую. Тим часом Денис поїхав до села. Мій помічник хотів дізнатися якомога більше про бабусю Ганю. Чи була вона насправді такою, як нам розповідали Тетяна з Артемом? Денис зустрівся з сусідкою Тетяни, Маєю. Те, що розповіла жінка про бабцю Ганю, було досить несподіваним. Баба Ганя небожевільна, вона нещасна людина. Наскільки нам відомо, вона проходить курси реабілітації у психіатричному диспансері. То ваша Тетяна її туди запроторила. Жила собі людина, нікого не щипала, а тут приїхали крізь їм маніяки маряться. А чоловік її взагалі до місцевих ставився, наче ми другого гатунку. І вона так само за ним повторювала. 20 років тому у нас тут був дитячий садок. Ганя там няною працювала. Одного разу на кухні вибухнув газовий балон. Так от Ганя за 10 хвилин до вибуху несподівано вивела дітей до лісу гуляти. Врятувала. Садочок як згорів, його не відбудували. Вона в лікарні працювала санітаркою. І тут, в селі, діток лікувала травами, замовляннями. А це правда, що баба Ганя дає місцевим дітям солодощі? Правда. Напече, цукерок наробить і роздає. І ми діток просили, щоб ті цукерки брали. Інакше вона сама з'їсть, а в неї діабет. Їй не можна. Може приступ статися. Раз ще 2 на місяць, як наїсться вона солодкого, везуть її у швидку. Вона вже ж не розуміє, що робить. А як немає її, люди у дворі, діток тих бачать. І я бачила. За словами Маї, вона на власні очі бачила, як хтось грається на подвір'ї бабці Гані, коли жінки не було вдома. Що то за діти, не знаю. Але всім вони маряться. Оселилися вони у Гані, коли вона з лікарні звільнилася. А що там вже сталося, чому, ніхто не знає. З тих пір Ганя замкнулася, ні з ким не спілкується. Тільки з дітьми, справжніми та своїми примарами. Вранці Тимур дізнався, що сталося з бабцею Ганею і чому всі вважають, що в її будинку оселилися померлі діти. Усе це моєму помічнику пояснили у хоспісі, де, як з'ясувалося, і працювала свого часу Ганя. Ганя не людина, диво. У нас поряд з нею найважчі дітки видужували. Не знаю, як вона це робила. І дуже шкода, що з нею таке трапилося. А що з нею трапилося? На фоні клімаксу і стресу почала розвиватися шизофренія параноїдного типу. Через це її звільнили? Та ні. Вона пішла сама після смерті Борі з Асою. Лікарка розповіла, що Ася та Борис були улюбленцями Гані. Хлопчик і дівчинка померли одночасно і просто миттєво. Вони не дожили лише кількох днів до операції, гроші на яку збирала Ганя. А що з їхніми батьками? Дітки були сиротами. Крім Гані, в них нікого не було. Мабуть, саме тому вона до них таки прив'язалася і так важко переживала їхню смерть. Ніколи не забуду той день, коли Ганя звільнилась. Ми вже з нею попрощались, поговорили.
Пізніше я з корпусу виходжу і дивлюся, вона йде. Досі мороз по шкірі. За словами Маргарити, Ганя йшла стежкою і ніби тримала за руки дітей. Жінка говорила до них, і лікарці навіть здалося, що діти їй відповідають. Нічого. Будемо жити у мене, в селі. Там добре. Вам сподобається. А там є річка? А море? Ні, немає. Але ми обов'язково поїдемо на море. Не знаю, як вам це пояснити. На галюцинації я не страждаю. Припускаю, що жінка розмовляла сама з собою. Вона вигадала цих невидимих діточок, щоб компенсувати втрату. Це самозахист нервової системи. Можливо. А сліди, що я бачила? А можливо, вони вже були, і вам лише здалося, що вони з'являються. Несподівано Тимур помітив нового чоловіка Тетяни – Артема. Мій помічник вирішив з'ясувати, що він робив у хоспісі. Так, все вийшло. Можна починати оформлювати пансіонат. Скоро їх можна буде забрати. З лікарем я домовився. Так, дякую. Заспокійливо я забрав. Так, і я перетелефоную. Добрий день ще раз. Вибачте за цікавість, але я щойно почув, як ви збиралися оформити якихось дітей в пансіонат. Це діти Тетяни, Івасик та Оленка? Я не розумію, про що ви кажете. Дозвольте. Це рідкісний рецептурний препарат. Для кого він? Це для Тані. Але не для того, для чого ви подумали. Артем зізнався, що більше року розшукував свою сестру з племінниками. Вона втекла від чоловіка-деспота і наче крізь землю провалилася. Артем думав, що сестри з дітьми вже немає в живих. Але, на щастя, з'ясувалося, що вона змінила ім'я та переховувалася у різних лікарнях та хоспісах. Ось у цьому хоспісі я її знайшов. Уявляєте, вона навіть мені не сказала, де вона і що з нею. Розумієте, як залякала людину? Тепер я хочу привезти їх до пансіонату, поки що, на реабілітацію. Потім заберемо до нас. Але ж ви розумієте, що ми все перевіримо. А снодійне це заспокійливе для Тані, бо вона майже не спить. Все боїться, що з Оленкою чи Івасиком щось трапиться. Я, може, і різкий, недовірливий, але я люблю Таню і дітей. Ми перевірили нову інформацію про сестру Артема. І все підтвердилося. Але поки що ми не викреслювали чоловіка з кола підозрюваних, в якому були ще рідний батько Оленки та Вані і бабця Ганя. Від голови сільради та дільничного інспектора ми отримали дозвіл на огляд будинку Гані. Нам обов'язково було приходити сюди вночі. Ми робимо це вночі, тому що вдень дуже багато зайвих звуків. Аналізатор пише? Звичайно, пише. Добре. Дивись. Такі самі цукерки Тимур провозив від Тетяни. Але вони чисті. Цікаво, що вони роблять у Тетяни вдома. Можливо, діти все-таки поцупили звідси цукерки. І не зізнаються. Треба взяти їх на експертизу. Можливо, тут все-таки є якась отрута. Аж раптом Денис побачив двох дітей у білому вбранні. Денис! Денис, що сталося? Ти в нормі? Вирізані портрети померлих дітей були досить дивними. Складалося враження, що хтось навмисно робив так, аби усі сприймали великі фотографії за привидів дітей. Що ти робиш? Здається, я дещо зрозумів. Якщо дивитись на це фото під певним кутом крізь вікно, а воно старе, брудне і пошарпане,
То виглядає досить реалістично. Скоріш за все, Тетяна і Майя побачили цей портрет крізь вікно і сприйняли його за реальних дітей. Так, але як всі чують дитячі голоси? Як з'являються ці дивоздібності? Тихо, не треба їх лякати. Будь ласка, не треба. Нам не вдалося дізнатися, звідки у будинку Гані лунали дитячі голоси. Денис надіслав аудіозапис фахівцям, і ми чекали на їхні висновки. На ранок були готові лише проби з будинку Гані та ще деякі аналізи. Але й вони мало що пояснювали. Ось, цукерки з будинку Гані теж чисті. А це... Марина казала, що у цукерках жодних шкідливих речовин. Навпаки, там все корисне. Курага, мед, лакриця. Так, так. Але дивись, ті, що з будинку Гані, зроблені з меду. А ті, що були у квартирі Тетяни, з цукру. Так, можливо, Ганя, у лікарні немає меду, вона робить цукерки там з того, що є, і якось передає. Я взагалі не думаю, що вона у лікарні має можливість щось готувати. Але про всяк випадок перевір цю версію. Головне, треба дізнатися, звідки вони все-таки беруть ці цукерки. Добре. Тим часом Тимур отримав дозвіл відвідати Ганю у психіатричній лікарні. Мого помічника зустрів його давній знайомий. Лікар одразу приголомшив Тимура. Я можу пустити вас в палату, але я думаю, це мало вам що вам дасть. Чому? Жінка в комі. Сідайте. Як давно? Відразу, тільки ми її привезли. Сталася діабетична кома. Ми вивели її з цього стану, але того ж дня жінка впала в кому звичайну. Позитивної динаміки ми не бачимо. В принципі, це було передбачувано. Тобто? Бо ми зранку відпустили її додому, після тижня лікування. Потім ввечері був виклик. Напад спровокував нервовий зрив. І ми її знову забрали. Тобто весь тиждень до того виклику жінка перебувала у вас у лікарні. Я правильно розумію? Звісно. Можемо піднятися до мене, я покажу вам журнал. Мабуть, так. Денис ще раз зустрівся з Оленкою та Ванею. У те, що діти розповіли, важко було повірити. То ви все-таки взяли цукерки з будинку баби Гані? Так, давайте тільки чесно. Та нічого ми не брали. Ми не крадії. Нам вона сама дала. Хто вона? Ганя. І коли вона дала вам ці цукерки? Вона нам їх постійно приносить. Це для її діток. Вона каже, що за них постійно хтось має їсти. Інакше вони щезнуть. Ганя сама за них завжди їла. Отже, дітей і досі хтось підгодовує цукерками. Але хто, якщо бабуся Ганя у комі? Крім того, з'ясувалося, що коли Оленка та Ваня залізли до будинку бабці, її там насправді не було. Але діти бачили стару жінку, яка саме приготувала солодощі. Виходить, це був хтось інший. Той, хто намагався видати себе за господарку. Треба брати цю псевдоганю на живця. І як ти пропонуєш це зробити? В тому місці, де цей хтось під виглядом Гані роздає цукерки дітям, треба встановити чергування. Камер там вже встановлено і навіть є відео, тому дивіться. Ось, зараз. Ось вона. Оце що, це та сама бабуся, да? Схоже на те. Але ж вона у комі. Я особисто це бачив і бачив її історію хвороби. Або вона не в комі, або це не вона. Треба негайно поговорити з Тетяною і дітьми. І так ловити на живця.
Тимурчик, а що там за тією жінкою? Ну, мама і нашої дівчинки. Руденький її вже знайшов? Так. Угу. І що, опять хорошо і плохо, да? Так, Тетяна, доброго дня. Мені треба терміново поговорити з вами і з дітьми разом. Куди? А з ким? З вихователькою? Тетяна, ви розумієте, це треба зробити негайно. Скажіть, можливо, ви знаєте адресу, куди вони поїхали? Дякую. Що сталося? Куди поїхали діти? Вихователька повезла їх в кемпінг за містом. Щось мені це не подобається. Денис, ти їдеш зі мною. Тимур, ви залишаєтесь тут на зв'язку. Так. Тетяна Матвієнко налякана. В її сина та доньку вселяються померлі діти. Вони навчають Оленку і Ваню своїх надздібностей. І брат з сестрою щоразу наражають себе на небезпеку. Потойбічних дітей на власні очі бачили і Тетяна, і її сусідка Майя. Ми дізналися, що Ася і Богдан, які усім вважаються, померли 5 років тому. У хоспісі їх доглядала саме бабця Ганя, і вона дуже переживала через смерть дітей. Під час огляду будинку Гані ми почули дивні дитячі голоси, але не змогли знайти, звідки вони лунають. Ми з'ясували, що бабуся Ганя перебуває у комі, і комусь вигідно грати її роль перед Оленкою та Ванею. То хто влаштовує усю містифікацію перед дітьми і навіщо? Ми вже за крок до фіналу цієї дивовижної історії. За координатами, які Тетяні надала вихователька дітей, ніякого кемпінгу не було. На щастя, і Ваня, і Оленка носили на руці маячок, тож ми досить швидко їх знайшли. Автобус з дітьми зупинився біля занедбаного складу. Ми домовлялися на більшу суму. Я ризикував більше за вас. І не забувайте, що це мої діти. Які з них ваші? Ваня та Лена? Ти що, з'їв цукерку? Ні, це я сам, і Боріну було. Ми не їли. Вони хотіли відвести нас у якусь школу, де є ще крутіша цукерка. Отже, як з'ясувалося на допиті, приятель рідного батька Оленки та Вані проводив над ними таємні досліди. На кону були величезні гроші та слава. Оленка і Ваня дуже підходили експериментатору за усіма показниками. Сергій фактично продав своїх дітей другу. Та ще й допомагав йому. Вдавав з себе бабцю Ганю та виховательку зі школи. І розігрував усю містифікацію з невидимими дітьми. Художник гример за освітою, чоловік легко перетворювався на будь-кого. Першим його перевтіленням стала Ганя. Поки справжня господарка була у лікарні, Сергій заманив дітей до будинку і дав їм печиво з галюциногеном. Ефект був миттєвим. Оленка та Ваня побачили померлих дітей Асю та Бориса. Брати з сестрою настільки вірили у легенду про таємничих дітей бабці Гані, що ті з'явилися їм саме у тому образі, як і на великому фото у вітальні. Далі, у вигляді цукерок, Ваня та Оленка отримували експериментальний препарат. Допінг для спортсменів. Він мобілізував силу та емоції дітей, робив їх відчайдушними. Новий вид допінгу діяв за спеціальною схемою. Спортсмен мав приймати препарат постійно, а потім перед змаганням замінювати його на плацебо, щоб у крові не могли виявити нічого забороненого. Але ефект при цьому тривав би. Саме тому двоє зловмисників поступово почали давати Оленці та Вані звичайні цукерки, які були ефективними лише на 30-40%. Щоб постійно спостерігати за ефектом, а також щоб залучити до експерименту інших дітей, Сергій перевтілився у виховательку і влаштувався працювати до школи. Тетяна чула голос невидимої дівчинки через слухову галюцинацію. Такою була реакція організму жінки на заспокійливе, яке їй давав Артем. Люд,
люди в селі чули дітські голоса. І ви ж, вроді би, з Дініскою теж чули, ага? Колись в будинку баби Гані було радіо. І коли робили грубу, його замурували. І тепер з періодичністю воно ловить хвилі, які видають голоси, схожі на дитячі. Тому що динамік вийшов з ладу. Ну, а дітки як? Не збираються більше політіти? Ні. Але Лена таки позбулася страху висоти. Ваня, як і раніше, малює, але все-таки записався у секцію східних бойових мистецтв. Це хорошо. Доброго дня, колеги. Доброго дня. Вітаю з успішним розкриттям чергової справи. А це наша гостя. Вона тут у нас трохи заблукала, переплутала мене з дружиною Тимура і розповіла мені всю свою історію, з якої я зрозуміла, що це саме та молода жінка, дівчинку якої ви збираєтесь вдочерити. Віолетта, дуже дякую вам за допомогу, але ми би хотіли... О, як вже багато часу, а в мене стільки справ, я дуже поспішаю. Побачимось. А, здається, нам теж вже час. Денис. Денис. Ага, то так. Я тебе підвезу. Так. Добре, до побачення. Сідайте, будь ласка. Це диво, що ми вас знайшли. Під час розслідування мені спало на думку, що ви змінили ім'я. Так, чоловік переслідував мене, забрав дитину, а потім... Я знаю, його вбили, а дитину забрали до дитячого будинку. Всі ці 3 роки я шукала її. Я дуже вам вдячна. Ви знайшли мою дівчинку. Але я прийшла не просто подякувати. Я хочу запросити вас стати хрещеними батьками моєї дівчинці. Я знаю, у вас вже кімната готова для неї. Я буду часто її привозити, бо ви ж її другі батьки.